Кандидат наук гуманітарних, на сиході ягоди, гриби, а зробіть припинок санітарний не дають середні ягоди. Не пойти баристам у кавярню і не розпочать з нуля стартап. Добре кандидатам бить у травні, древно як лютує листопад. Гастролюєш по заправках, нафтохіму, полгодовую зарплатку подымаешь за хвилину. Ти узброєний обрезом і у зносінах приязний, налятаєш просто з лесу гроші з каси, коли ласка. Рабовник гуманітарий, дай же Бог тобі удачі. Коло марності сансари ти спробуєш переначить. Кандидат наук гуманітарних, був раней ти соціальний нуль, а тепер твой поспіх кримінальний. Як маяк відочний адусюль, гастролюєш по заправках, нафтохіму, полгодовую зарплатку подвышаешь